За період використання лазерного пристрою патрульні притягнули до адміністративної відповідальності близько 1500 водіїв, що порушили швидкісний режим. За порушення швидкісного режиму існує адміністративна відповідальність. За частиною першої статті 122, у разі якщо водій перевищив допустиму швидкість руху на 20 км, сума штрафу становить 255 гривень. За частиною третьої статті 122, у разі якщо водій перевищив швидкісний режим більше як на 50 км, сума штрафу становить 510 гривень.